Карикатура – особлива політична, критичний погляд, що виявляє недоліки політичних лідерів, систем, міжнародних відносин та інше. Ваші увазі на великий підбір історичних карикатур. Одна з найперших – поділ Речі Посполитої 1772, 1793 та 1795 років, коли європейські імперії ділили суверенну державу Польщу. Натяк на те, що вирішення долі народів сильними світу цього. Карикатура на селянську реформу 1861 року, якщо ви пригадаєте, то викупна операція та тимчасово зобов'язальний стан община майже унеможливлювали економічну самостійність селянства. Голова Леніна, яку зробили великою, жовтневий переворот 1917 року та химерна ідея світової революції кинули пітьму народи колишньої Російської імперії. Тут зображено з них ідеологію червоного терору. Всі вони закінчили погано. Леніна пристрелили, Троцького вбили ледорубом, а Сталін захлинувся своїми первотними масами. Ще одна карикатура на Сталіна, єдиного вірного учня Леніна, який намагався втілити ідею світової революції в життя, експортувати її по всьому світу. Наступні карикатури висвітлюють політику Радянського Союзу та Німеччини на початку Другої світової війни. Саме ці держави є винуватцями її розпалювання. Карикатури присвячені поділу Польщі 1939 року та всієї Європи на сфери впливу. Ще один політичний лідер із зірок карикатуристів всього світу – Микита Сергійович Хрущов, який збирався показати Кузькіну мать у 1959 році у цьому світу і довів до Карибської кризи 1962 року. Кузькіна мать виявилась страшною і дуже небезпечною. Експериментаторський тип правління Хрущова подарував роднаргоспи кукурудзяну кампанію. До речі, карикатурі натяк на державні дотації колгоспам, що вирішували, що вирощували кукурудзу, та колгоспам, що вирощували пшеницю. Наступна карикатура натяк на статтю 70 Конституції СРСР «Союз Радянських Соціалістичних Республік – єдина союзна багатонаціональна держава, утворена на основі принципу соціалістичного федералізму в результаті вільного самовизначення націй, добровільного об'єднання рівноправних радянських республік». Лідером по анекдотах та карикатурах стає Леонід Ілліч Брежнєв періоду застою. Неосталінізм, повернення до вождизму та радянського маразму. Народ жив своїм життям. Щось незрозуміло говорили дисиденти. Влада жила своїм життям. І всім було наплювати на супердержаву. І що найстрашніше, привід цієї держави бродить до сьогоднішнього дня. Період перебудови подарував чергову зірку карикатур та анекдотів Михайла Сергійовича Горбачова. У першому випадку гласність якось не вписувалась в політичний ланцюжок реальності. Горбачов довів, що СРСР неможливо реформувати. Будь-які реформи – це смертельна вакцина для Радянського Союзу. Наслідки правління першого президента Кравчука стали вже легендарними. Леонід Данилович Кучма, якому ми завдячуємо народженням клану олігархічної політичної системи України. Незрілість українських псевдодемократичних сил, протистояння цих двох пройдисвітів української історії дорого коштувало українському народові. А ось і наслідок. Наступна підбірка карикатур показує дійсне лице російської політичної еліти та російської політики за останні 29 років. І нічого дивного, просто хочеться вірити в те, що жертви і кров, яку заплатили українці, недаремні.